Поскаржитися на поганий ремонт тепер можна і віртуально. І зробити це лише клікнувши на електронну карту будівельних робіт. Запустила її Львівська облдержадміністрація, аби полегшити контроль, а разом з тим покращити комунікацію з мешканцями на місцях, адже, мовляв, за всім вгледіти не можуть. До слова, на карті є місто та конкретний об'єкт, який ремонтують. Скільки він коштує, хто підрядник, замовник і стан виконання. А також там з'явилась функція надіслати скаргу. Її людина може додати, заповнивши анкету зі своїми персональними даними, прикріпити фото проблеми та короткий опис про те, що відремонтували погано. Вже тоді скарга автоматично надсилається на скриньку звернень громадян, звідки потрапляє у департамент, який відповідає за суть проблеми. До слова, ці ремонти стосуються як освітніх, медичних чи культурних закладів, благоустрою, так і доріг. Проте останній пункт ще в процесі додавання. Якщо дійсно є порушення, то будуть залучатися правоохоронні органи. Якщо цей ремонт здійснюється за місцеві кошти на місцевому рівні, то буде пересилатися на рівень органів місцевого самоврядування. І, відповідно, впродовж 30 днів людина отримає відповідь, або коли прийде підрядник, переробить цей ремонт, або що було зроблено для того, щоб такі випадки більше не траплялися.